сцену запрошується Брущенко Анастасія до Діогена. Згадую легенду знамениту. Діогена, пам'ятаєш ти? З ліхтарем він вдень ходив по світу, щоб людину хоч одну знайти. Хай тепер сюди, до нас прибуде, по асфальтах з ліхтарем іде. Скільки куплених і проданих повсюди жалюгідних стріне він людей. Спокон віку срібняки за зраду. І тепер в пошані ще вони. Ось один продався за посаду, а того купили за чини. Той дістав, вилизує квартиру, вже досяг найвищої мети. У підлоті втратив всяку міру, за доноси просить доплатить. Цей, продавшись за дрібну обнову, по чужому мека, мов коза, і за рідне материнське слово горло земляку перегриза. Цей плазує за нікчемну бляху, аж лизнути чобіт дістає. Ну а дехто просто з переляку чорту даром душу віддає. Безсоромний торг навколо мене, гине совість, людяність зника. Дай мені ліхтар свій, Діогене, я піду некуплених шукать.